Ще один випадок побиття офіцером ЗСУ свого підлеглого трапився у військовій частині міста Володимир Волинської області. Знайшли солдата з черепно-мозковою травмою, гематомами та переломом носа. Він розповів, що старший лейтенант його з частини збив його з ніг і почав гамсадити ногами по голові за те, що той пішов митися без його дозволу. Після цього солдат втратив свідомість і знайшли його лише через добу після інциденту. Працівники ДБР уже проводять розслідування. ДБР застерігає усіх військовослужбовців від порушення правил установлених взаємовідносин. Бюро швидко та жорстко реагуватиме на всі подібні факти та вимагатиме в суді суворого покарання за вчинення насильницьких дій щодо захисників в умовах воєнного часу. Просимо військових негайно повідомляти в ДБР про всі випадки нестатутних відносин у місцях вашої дислокації.